Юля хотіла радити, я її замовила в тіражі. Мені в цьому допомагає. Ось. Зверху посипаю пармезаном і відправляю в так. Наша аджика готова. Ось така в неї консистенція. Зранку порозбігалися то куди. Я у садочок, Данилка до школи. Так? Потім прийдемо з Данилком, тебе заберемо. Буде щемно? Добре. Перерва. Будемо забирати нашого школяра перший день. Сьогодні 2 уроки було. Данилку, ти знаєш, як зайти додому зі школи? Знаєш? Так біля церкви. Ми близько живемо. Так що тиждень бабуся поводить, потім сам будеш ходити, добре? Добре? Сподобалось тобі в школі? Будеш ще ходити? Є новий рівень покупочок. З кіндерів перейшли на бомбочки для ванни всередині з іграшкою. Тепер вони забігають в магазин і обирають собі бомбочки. Є бомбочка. Перша Єва купається. Ось тут майже ванна Клеопатри. Впалася така іграшечка. Ось така блакитно-біла. Зараз напустимо йому водички і він буде приймати ванну, так? Цікаво, що там в тебе. Так, вау, Данилка така блакитна. Блакитна лагуна. Мама збігала на ринок. Ось такий знайшла класний перець по 50 гривень. Це дуже гарна, вигідна ціна. І будемо сьогодні робити консервацію. Дістала свій зошит із рецептами і будемо робити консервації на зиму. Моя улюблена аджика з паприки. Зберігайте рецепт, дуже смачна. Ми любимо її давати до м'яса чи до піци. Вона дуже смачна, це з самого перцю робиться. Ось цей перець також дуже смачний, він виходить такий солодкуватий. Кого я не пригощала, всі брали рецепт і також готують. Моя Маріана експериментує, замість цукру дає сіль. Їй більше подобається солений, можна давати цукру або сіль. Я люблю солодкуватий. Берете пів склянки води, одну склянку цукру, кип'ятите, охолоджуєте, додаєте одну склянку оцту, нарізаєте перець і заливаєте цим маринадом перець. Настоюєте 2 дні і вже його можна вживати. Я так роблю баночки і зберігаю в холодильнику на зиму. Дуже-дуже смачно. Так, готуємо аджику з паприки. Дуже смачна, обов'язково спробуйте, вона вам неодмінно сподобається. Беремо 3 кг очищеного перцю, 4 штучки перцю чілі, 4 головки чеснику. Це ми перемелюємо на м'ясорубці. Додаємо 600 грам томатної пасти, пів-літри цукру, 2 столові ложки солі, 300 грам оцту і варимо 2 години. Через 2 години додаємо пів-літри олії і варимо ще 30 хвилин. Тоді розливаємо по баночках і стерилізуємо 15 хвилин. Виходить приблизно 9 півлітрових баночок з цієї порції. Беру ось таке найдрібніше ситечко і через нього буду подрібнювати. Так, аджика поварилася 2 годинки, тепер додаємо олію і варимо ще пів години. Тоді по баночках, стерилізуємо 15 хвилин і закриваємо. Так, наша аджика готова. Ось така в неї консистенція.
Тут баночки вже стерилізуються 15 хвилин. Ще трішки залишилось. Ось така піалочка будемо мати. Зараз якраз готую піцу. Буду використовувати її для піци. Дуже смачно. Тому обов'язково пробуйте. Дуже люблю цього джеку використовувати для піци. Піца виходить надзвичайно смачною, такою ароматною. Так, перець змиємо, нарізаємо на ось такі частинки. І готуємо маринад. Для маринаду необхідно взяти пів склянки води, один стакан цукру. Довели до кипіння, щоб цукор повністю розчинився. І даємо цій рідині охолонути. І тепер вливаємо склянку оцту. Все гарно перемішуємо. І наш маринад готовий. Ним заливаємо наш перчик. Закриваємо баночки, я зберігаю, можна в холодному місці, у підвалі, я зберігаю в холодильнику. А ти чого я грим сильно димився? Я встала, закривала вікно. Дам вітати Юлю. Пішла. Як ти будеш співати, Юля? Happy birthday. Happy birthday? Добре. 5 вересня, погода така чудова. Ми відправляємо до нашої Юлі на день народження вітати. А другий поверх. Добре. Тихо, тихо, що кинула. Юля, ми тебе вітаємо з днем народження. Ой, яка фотозона. Так, Юлі 6 рочків. Супер, красунь. Юля приміряє ролики. Добре, Юль? Так. Юля хотіла ролики, я її замовила такі рожі. Я хотіла спитки по тупа. Я хотіла полюшати за то. А там ще є пасики. Зараз вам будуть надавати такі бульбашки. Бульбашки мильні.
швиденько картопельку з беконом. Готую таку поливочку. Тут в мене розтоплене вершкове масло, сіль, перець, копчена паприка і натру два зубчики чеснику. Поливочка готова. І зараз наріжу картопельку за допомогою паличок для суші. Зроблю надрізи, але не до кінця. Роблю ось таку гармошечку. Розрізаю не до кінця. Кожен надріз ми вставляємо в бекончик. І зверху поливаємо нашим ароматним маслом. Зверху посипаю пармезаном і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку. Буду запікати годину так точно, тому що картопелька в мене великого розміру. Якщо менше, то напевно хвилин 40 треба запікати. Ароматна картопелька готова. З такою скориночкою апетитною. Обов'язково спробуйте, приготуйте нам смачно. Нехай буде смачно і вам. Або в кишені. Або в кишені. Сюди? Дуже багато каштанчиків назбирали. Тату. Давай. Будеш готувати голові? Так? І собі. Ні. Поставте спочатку. Добре. Я тепер розпочну. Добре. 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 Доб